Ми вже розповідали вам у минулих репортажах, що в Славутичі проходить міжнародний семінар для студентів-архітекторів «СЕЗАМ-2021 поліклініка». Зараз вже закінчують свої воркшопи другий заїзд учасників. Роботи проходять навіть вночі. А вечорами для учасників семінару є своя культурна програма. Перед черговою культурною зустрічю ми поспілкувалися з представниками семінару молодою архітектурною елітою Марією та Германом. Коротка версія нашого інтерв'ю. Ваше перше враження про Славутич? Перше враження було 3 роки тому. Угу. І воно було дуже позитивним. Я ж маю освіту архітектурну, тож я одразу вловив всі деталі архітектурного якогось простору і планування міста, і така велика кількість природи, і люди, які нас тут зустріли і які нам показували все навколо, вони були супергостинні, тож в мене були враження дуже круті. Через це ми, власне, і вирішили вже робити події в Славутичі. Я вперше побувала в Славутичі 2 тижні тому, і мені теж дуже сподобався масштаб міста, такий дуже затишний та людиноцентричний. Також велика кількість зелені та дерев і маленька кількість людей. Як ви говорили в одному з інтерв'ю, ви асоціюєте себе з лікарями, які приїхали лікувати місто. А Славутич потрібно лікувати? Ми якраз таки приїхали критично подивитися на такий підхід, який ви зараз описуєте. Тому що архітектори 20-го століття, вони саме з такою думкою приїжджали в міста і намагалися їх змінити. А ми в 21-му столітті хочемо критично подивитись на це разом з нашими учасниками, які, можливо, ще мають сумніви, яка саме роль архітектора в сучасному світі. Ну, якщо казати про там нашу власну чи мою власну думку, то архітектор насправді він в сучасному світі просто його головна роль налагодити комунікацію між замовниками, хто насправді найцікавіше архітектору працювати з громадськими просторами, будівлями, і замовником в такому випадку є містяни, спільноти. На які недоліки Славутича ви вже звернули увагу? Ну, тут є такі закинуті будівлі, наприклад, як поліклініка. Ага. Ми бачимо в таких місцях великий потенціал, який може, не знаю, посилити взагалі ідентичність цього міста. Та мені здається, що з такими просторами треба працювати. А щоб його реставрувати, треба дуже багато грошей. У маленького міста Славутич їх нема. Що робити? Ну, наприклад, ми не займаємося реставрацією, як такою класичною. Я розумію, да, це не ваше. Але вже оживили цей простір і будемо це робити протягом всього місяця. Mm-hmm. Для цього не потрібні великі гроші чи знання якісь спеціальні. Результат одного з воркшопів першого заїзду – великий червоний прямокутник навколо поліклініки. Що це означає? Ми помітили, і т'ютери цього воркшопу помітили, що містяни Славутича обходять поліклініку боком, намагаються уникнути ситуації, коли треба буде знаходитись на цій території. Це така пляма. І, звісно, розуміючи, що в багатьох містян є асоціації з цим містом, вони тут були неодноразово для різних там медичних якихось процедур. Це досить сумно дивитися, що будівля занепадає, яка була не так вже й давно в гарному стані. Тобто, з вашої точки зору, це забор? Червона лінія? Ні, от навпаки, це така символічна лінія. Звісно, лінію вона жодних якихось обмежень просторових не складає. Але вона навпаки показує, що її дуже легко перетнути. І що коли ви її перетинаєте і починаєте заходити на територію цієї будівлі, то це не такі вже можуть бути і погані емоції, що навпаки можна побачити на
якийсь потенціал, як вже Маша і казала. І, власне, наші тютори, вони роблять зараз багато різних проєктів всередині будівлі. І вже багато містян приходили на різні наші події саме в саму будівлю. І я вважаю, що це такий важливий перший крок для того, щоб змінити стан цієї будівлі хоча б в сприйнятті людей. А будиночок для котів і маленький дитячий майданчик поруч з червоною лінією – це Стьоп? Більшість наших воркшопів – це мають якийсь аспект іронії, мають якийсь гумористичний аспект. Ми цього не скриваємо, як і будь-яке мистецтво. Я розумію. Да, але багато з робіт, вони мають, наприклад, більш естетичні якісь аспекти або концептуальні. Тут треба приходити і дивитися. Ось такою вийшла розмова. А ввечері цього ж дня на великому екрані, на стіні, учасники семінару дивились документальний фільм «Чорнобильські бабусі». До речі, один із кращих документальних фільмів про жителів 30-кілометрової зони був показано у Славутичі під час урбаністичного фестивалю. Грай, гармоніст, і грай, голуб'йоночак, ти не кидай у хажорки, є пліня мільйоночак. Тільки йшли так, будь тобі як партизани. Підкопувалися під проволоку і тоді йшли додому. Це все помирали, так? Да, так. Да. Мало людей, мало. А хоч якийсь дід є тут? А, бо там такі два, що нюхнюк. Ось це все моє. Все моє. Тут життя не прекращається, однако все одно. Природа бере своє. Эту пробу, она, конечно, приходит вся активная. Надо было в то время убрать людей отсюда. Чернобыль там храп маялся, что мы живем тут. Там же так 27 декабрь виселят. Никуда не поеду, хай меня под пистолетом. Вы нас не бойтесь, бо в нас радиации нема.